Я питаюся, а чому ти мені кажеш, що ти зараз, що я зараз прозрію? Ти хто такий? Що ти хамаєш? Ну, я, по-перше, не хамлю. Я сказав, що я виходжу. Я виходжу, я тобі представився. Я народний депутат. Я виходжу. Я виходжу. Я хочу вийти. В чому проблема? Зараз перед камерами ти мені тут будеш виправдовуватися. Я нічого не виправдовуюсь. Я хочу вийти. Я хочу вийти. Я, по-перше, сказав представитися, а ти мені починаєш тикати. Він не зобов'язаний перед вами представлятися. Чому не зобов'язаний? Чому? Це просто капець. А ви чого не зобов'язані? Я не зобов'язаний, тому що я народ, який вас вибирав. Так скажіть, хто ви мій народ? Я не зобов'язаний. Я громадянин України. А чому він у масці стоїть? Тому що він стоїть. Чому? Ви з правого сектору. Ви знаєте, що сказав я? Тому що він якраз відстоює вас. Ви слухали, що я розказав, що в громадських місцях, в обласних адміністраціях, в масках ми не ходимо. Крім спеціальних операцій. Зараз на спеціальна операція. Спеціальна операція. Буде завдання, яке завдання? Це не перед вами буде. Яке вчити? Завдання? Я конкретно йому значить, я вам хочу просто єдине сказати. Так. Якщо ми в області хочемо починати відновлювати елементарні речі економіку, а не так, як оцей молодий хлопчина мені каже, він мені зараз каже своє прізвище, що я прозрію. Він вам не хамає. Значить, по-перше, дивіться, коли перед тим, коли подалася камера, ти почав хамати. Я до тебе не тикаю, ти до мене, будь ласка, так само не тикай. Ти ще занадто молодий і молока ти ще мало випив. Розумієш? Добре, що ти забагато випив. І морального права не маєш до мене так говорити. Добре, що тебе до 6 років може піти. Це не хамство, скажіть? Це ви теж хамили. Тільки що, щоб... Це що, тільки що? Не виясняйся, хто ж буде прохаратно, будьте гарантом. Це не можна. У мене є проблема в тому, що він мешканець Івано-Франківської області. Я мешканець Івано-Франківської області. Він зараз на мене дивиться, як на лютого ворога. А ти є лютий ворог. До мене зараз вся опозиція лютий ворог. Бо він є народ, а ми є народ. Чому? Хоче я знаходжуся за народ. То, що через вас почалися найбільші проблеми. Які проблеми? В Києві скільки людей кормили? За нас? За вас? За нас? За опозицію? А за вас? А ви за себе не там не стояли? Ви за нас стояли? Так ви за нас не стояли? Я стояв. Я там був. Я там був. На тих барикадах і на інститутській дорозі. Я питав, ви на у вас нікого не було. Він якраз має правду, що він є народ, а ви є слуга народу. А ви зараз хочете бути рабовладцем. Я ж не вірю. А я щось на щось претендую? Так в тому то і справа. Чому ви обзиваєте? А чому ви говорите, що ви там були? Я там був. Где вы были? Бо я там був. На інститутській, на європейській, на груші. І я вас не бачу. І я вас не бачу. Які патріоти виступали по правим сектору? Та і слава Богу, я що а вас там не було. А я з Ярошем так само спілкуюся, як і ви. Конечно, я вас видел. З Ярошем тільки дальше прикриватися. Чим я не прикриваюся? Я прикриваюся своєю честю і гідністю. Один же тут теж прикривався. Ні, будь депутат, не йди його питайся, не кричи до мене. А не кричи до мене, не кажи мені, що я прозрію. Розумієш? Та ні, повірте, тут дійсно всі депутати мають прозріти. Шановні колеги, та я так само стояв за кожного з вас і за свого сина, який росте. Там, і я хочу, щоб він там жив. А коли мені починає казати, я лютий ворог, бо я опозиція. Взагалі, от іменно, що ваша опозиція стояла за людьми і за барикадами, а люди стояли. Сам перед барикад, перед беркутом, лице в лице. І ваші такі, як ви, сусали палець, вибачте на слові, і ховалися. Ми на сцені тільки співали і говорили, що буде біля. Світили ліхтариками і танцювали. Ти не обобщай. Я не обобщаю, я правду говорю. Я тобі представився, я сказав, хто я є. І я за свої дії, за слова відповідаю. А ти не обобщай мені. Нехай він не каже. Я кажу на те. Якщо будуть говорити, що я прошу представитися, мені каже, що він представиться, що я прозрію, то ти набуди, будь ласка, порядок. Перед цим не треба було хамити. Значить, порядок, будь ласка, навести. Якщо я хочу прийти, і нам тут кажуть, що тут спецоперація, то скажіть, що це за спецоперація. Почуйте, будь ласка, мене уважно. Я вас бачу перший раз. Я вас бачу перший раз. І що? Але люди мене дуже добре знають. Мене люди добре бачать. Я сидів на другому поверсі. І що? Він просто пілот керував ударом.
Бачите, знає мене чоловік. Я сидів там, а я ночував. Дивіться такого, пане Черне. Ні до мене претензії. До чого мені? Підійди, будь ласка. Чому мені, коли я кажу, показую посвідчення, кажу, секундочку, я не закінчую. Шановний, а на чого прізвище? Як вас звати? Хімік. Хімік. Мене звати Роман Чорнов. Дуже приємно. Я маю радість, що мене батько з мамою нагородили іменем і прізвищем. І я не можу слухати мене. Ви хочете революційний процес. Ми вам не дамо говорити революційний процес. Якщо мені хтось з ваших працівників каже, якщо я тобі, мені каже, якщо я тобі скажу прізвище, ти прозрієш, то я вас прошу, або ви налагайте контакт, або давайте... А як ви зверталися до нього? Я сказав, дозвольте пройти. Дозвольте пройти. А мого кокона у бак не висунув. Ви також штовхатися, дозвольте прийти. Чия фраза? Ви як політики, вийшли тільки на сцену. Ми хочемо, як український народ, вас запитати, ви підтримуєте позицію українського народу чи ні? Підтримуємо. Що, має бути якась інакша? Ви ж не підтримуєте. А чого не підтримуєте? Я сумніваюся. Ви чули, що я сказав? Чув, я повністю підтримую. Ви далі почули, що плачете на бюджет, то що немає, що ми самі бідні, що самі пригнобили. Ми говоримо, що ми українські народи готові відновити справедливість на нашій землі, і ми готові працювати. Але стань так, щоб ти до мене спиною не повдався, будь не виправдався. Знімає камеру. От ви бачили, що українські народи саме організували. Більше може і без політиків проводити ті, які були спрямовані на відновлення справедливості в українській державі. І ви маєте допомагати, що український вам народ говорить. Якщо він достойний, то людина на цю посаду, значить ви маєте стояти до кінця на цьому. А не під свої підхилені договори. Протягуємо. Ми не дамо вам говорити. Василь, Я вас дуже прошу. Скажіть, будь ласка, там у нас тут всі? Нас тут всі. Відстояти свої інтереси. Що значить свої? Чи ваші особисті? Ні, моїх особистих немає. Інтереси народу. Так скажіть мені, будь ласка, коли я цього хлопця питаюся, чому така людь в очах? Він каже, в мене людь, бо ти опозиція. Це що таке? Це яка опозиція? Ну, він брехня. Ну, він мені тільки що на камеру записував, є журналісти. Він каже, в мене людь, що ти опозиція. Тому що ця людина представила, що він від удару йде, і це вже на... Того, що я сказав, за те, що значить, було в Києві, за цих трьох депутатів, які тримали, кормили людей. Коли я бачу, як люди в Києві танцями, співами, ліхтариками це. Я кормив утрапорода. Ви всі разом, це моє одне. Я сам з Кличком говорив, що нам треба питати. Перше. Це не робиться на камерах. Якщо ви хочете це говорити, то зараз всі журналісти покажуть по камерах на східну Україну, що в нас тут бедлам, бардак. Ми маємо зайти в зал і нормально говорити без камер. Якщо ви хочете йти в зал, спокійно стоїмо в залі і говоримо. І всі претензії висовують один одного. А тут не бардак, просто як Килимно вирішують. Так ми і прийшли? Так. Ми не зібралися. Немає ніякого підхилення. Я хочу вам все це пояснити. Я не хочу, бо я не хочу. Він ніколи не піарить. Він якраз навіть ніколи.